Добрий вечір, шановні учасники. Раді знову вас вітати разом з нами на наших прямих ефірах. Сьогодні з нами пані Анастасія. Це магічна баришня, яка знає все про провінцію Монреаль і те, яким чином українцям краще розібратися з правилами провінціями і обрати правильний шлях для легалізації або до навчання. Питання всі задамо в кінці. Настя, вітаю! Дуже рада тебе бачити. Дякую, що ти знову з нами. Привіт, хлопці, дівчата, рада всіх вас бачити. Так, провінція Квебек має дуже багато різних бонусів. Я знаю, що ми вже один раз зустрічалися декілька місяців тому, але з'явилися нові цікаві подробиці, з якими я абсолютно хочу поділитися з усіма нашими українцями і надати можливість нашим українцям, які зараз знаходяться як в Україні, як і за кордоном в різних куточках Європи, може українцям, які вже емігрували в Канаду, десь в інші провінції, а може і в Квебек. Сьогодні будемо розмовляти, які стратегії для навчання наших дітей існують, ну не тільки може для наших дітей, ну і для нас, які програми імміграції є. Як отримати стипендії на освіту, як навчатися безкоштовно в Канаді. Під словом безкоштовно я розумію ціну я для канадців. І дійсно, ті бонуси, які дає нам Квебек для нас, для українців, вони безцінні. Також сьогодні хочу розказати про нову програму. Вона програма не нова, вона стара програма, але з'явилися деякі подробиці дуже-дуже цікаві. І я вже занурилася в вивчення всіх деталей. В мене багатий досвід в освіті в Квебеці, і мої діти, мої учні, мої підопічні, вони вже навчаються за усіма програмами, які я сьогодні буду анонсувати. Тобто це не просто інформація, яку ви можете знайти десь на вебсайті. Багато інформації просто немає, вона не публікується. А я хочу поділитися своїм досвідом, своїми напрацюваннями для того, щоб дати можливість тим українцям, які є фінансовий якийсь ліміт, бюджет не дозволяє вчитися в університеті, в коледжі, ви також можете спробувати. Тож, починаємо. Так, вперед. Буду ділитися своїм екраном. Якщо будуть у вас запитання, шановні глядачі, записуйте і наприкінці нашої зустрічі ми все-все-все обсудимо, обговоримо. Кожен ваш кейс. Якщо в нас не вистачить часу, ми можемо зустрітися з вами після цього вебінару і зробити вам стратегію під ключ. Що це стратегія? Стратегія – це не тільки один план, це декілька варіантів навчання вашої дитини чи вас особисто для отримання диплому чи отримання взагалі піар. Чому Квебек? Безліч переваг провінції Квебек. Я по деяким слайдам просто пробіжусь, ви зможете потім в записі подивитися і зупинитися на кожному слайді і прочитати. Хочу дати більш таку вагому інформацію, якої в інтернеті немає. Знаю, що Квебек дуже цікава провінція для багатьох українців і переваги Квебеку безцінні. А вже ж всіх лякає французька мова. Не бійтеся. Я сама вивчала французьку мову з нуля. Десь через рік я вже розмовляла. Так само мої діти, так само мій чоловік. Всі люди, які вміють розмовляти, можуть навчитися розмовляти французькою мовою. Так, граматика важка, але все це реально вивчити з нуля до B2 за рік, за півтора року, за два роки. Але треба щось робити. Треба не хотіти, а треба хотіти і діяти. Чому варто обирати Квебек? І для кого ця провінція буде
Цікаво. Для того, хто хоче вивчати французьку мову за гроші, тому що Квебек пропонує гроші за вивчення мови для повнолітніх, для всіх дорослих, які реєструються на курси французької мови, вони також отримують за це гроші щомісяця. Хто хоче заощаджувати на навчанні, хто мріє отримати стипендію в університеті, коледжі, хто хоче отримати дуже легко піар, і хто хоче мати високу зарплатню, тому що володіючи декількома мовами французькою, англійською в Канаді, ваша зарплата буде вище, ніж у ваших колег, які розмовляють тільки однією мовою. Система освіти в Квебек, в провінції Квебек, вона відрізняється від інших провінцій. В нас в початковій школі 6 класів і в середній школі 5 класів, тобто 7, 8, 9, 10, 11. Це 11-річне навчання в школі. Після 11 класу ми називаємо secondaire 5. Ви отримаєте диплом школи. Але є такі випадки, коли діти не отримують диплом. Чому? Вони не здали якийсь іспит. Що треба для того, щоб отримати диплом, шкільний диплом в провінції Квебек? Треба навчатися мінімум 2 роки. Так, в мене є кейс моєї учениці Запоріжжя, яка вивчилася за 1 рік. Вона вже володіла французькою мовою, вона дуже працьовита, вона опанувала все, що тільки можна, і за 1 рік закінчила школу нашу, але це виняток, ніж правило. Мінімум 2 роки треба для того, щоб отримати диплом. І здати в 10 класі 3 іспити: математику, історію та математика, історія і науки. І в 5 класі, в секондарі 5, отримати, здати диплом, вибачте, здати іспити з французької мови та англійської мови. І коли 5 іспитів здані, тоді ви отримаєте диплом школи. Далі і можна піти в професійну школу, в коледж, в університет. Хочу зауважити, що в професійну школу також приймають дітей, які завершили тільки 10 клас, здали 3 іспити: математику, науки та історію. Також можуть подаватися на вступ до професійної школи. Це як бурса, це як наш, не знаю, там коледж. Тобто це короткі навчання, які тривають від 4 місяців до 2 років. Якщо ви закінчили школу в Квебеці, більшість, 90% дітей йде в коледж. В коледжі ми проговоримо, які програми є. В коледжі діти отримують диплом, можуть йти працювати, а можуть продовжити їх навчання в університеті. Також після 11 класу діти, які отримали дуже високий бал академічний, вони можуть вступити до університету. Що таке СЖЕП? Може, ви стикалися з таким словом? Це абревіатура, це коледж, який державний коледж. Всі інші коледжі приватні будуть називатися коледж. А коледж від провінції Квебек, провінціальний коледж, він має назву Сежеп. Перелік усіх сежепів ви можете подивитися на офіційному сайті quebec.ca. Які програми пропонує цей навчальний заклад? Це 2 роки до університетської програми, де діти можуть покращити свої знання з певних дисциплін, вони можуть обрати той напрямок, який вони оберуть для подальшого навчання в університеті, чи вони можуть вибрати програму технічну, 3-річну програму і протягом 3 років навчати, здобувати якісь навики технічні з певної дисципліни, з певної спеціальності і за 3 роки отримати цей диплом. Технічний диплом. Я також поділюся з вами QR-кодом на офіційний веб-сайт з усією інформацією про державні коледжі, СЖЕПи. І хочу швиденько пройтися по цінам для міжнародних студентів. Ціни в професійній школі
ціни в коледжі і ціни в університеті. Я, для прикладу, візьму Отавський університет, тому що я співпрацюю з цим університетом, і більшість моїх студентів вони вступають саме в університет Отави. Розкажу, чому. Так, професійна школа, де навчання в нас від 4 місяців до 2 років. Ціна за навчання для міжнародних студентів, для усіх міжнародних студентів з усіх країн, становить від 3 тисяч доларів до 26 тисяч доларів. Це ціна за увесь курс. Це не ціна за півроку, за рік, це ціна за всю програму. Але це тільки навчання. Що нам треба ще подумати, де наша дитина буде жити, чи де ми будемо жити, якщо ми для себе програму цього обираємо? Кому підійде професійна школа? Хто вже закінчив 4-й секондар в Квебеці, хто володіє французькою мовою, і хто хоче дуже швидко отримати професію та піар? Всі імміграційні програми, які стосуються кваліфікованих спеціалістів, це ті люди, які отримали в Квебеці диплом, та також ті люди, які приїхали вже з дипломом, ми познайомимося дещо пізніше. Інша установа, яка пропонує преуніверситетську програму, технічну програму, СЖЕП, ціна за навчання становить від 15 тисяч канадських доларів. Це за рік навчання. Це ціна для міжнародних студентів, для усіх, з усіх країн. Для українців будемо розглядати пізніше. І Отавський університет, бакалаври можна отримати за 3, 4, навіть 5 років. Хочу сказати, що цього року з'явилася нова програма, 3-річна програма для бакалавріату. Якщо кому цікаво, теж можу поділитися цією інформацією. І ціна для міжнародних студентів в Отавському університеті для всіх без винятку становить 40 тисяч канадських доларів та вище. Тобто ціни реально кусаються. Плюс ми ще проживання, плюс харчування, плюс різні там страхування, там ще щось. Але що ми маємо на сьогодні від уряду Квебек? Провінція Квебек спеціально для українців вона дає такі можливості. Вчитися майже безкоштовно в професійній школі. Я хочу сказати, що навіть менше, я тут написала 450, так, це середня ціна за програму, але в мене хлопець отримав перший інвойс, фактюр, скажіть мені українською. Рахунок. Рахунок, так. Отримав на чи около 300 доларів, щось таке, чи 290, чи 300 з копійкою, що я не пам'ятаю точно, але менше, ніж 450. Тобто це не плата за навчання. У ці всі навчання безкоштовне буде, як і для канадців. Це плата за реєстрацію, за, наприклад, бібліотеку, якийсь там студентський квиток, тобто всі ці додаткові розходи. Але навчання воно буде, як і для канадців, безкоштовним. Для професійної школи, як я вже зазначала, можна закінчити тільки 10 клас, секондарі 4, та вступити. Для цього потрібно здати в секондарі 4 обов'язково французьку мову, тобто французька мова повинна бути оцінена. Тобто, якщо ви, наприклад, закінчили 10 клас англомовної школи, вам потрібно буде ще здати французьку мову, тому без французької мови вашу дитину не зможуть прийняти. Але це реально, тобто закінчити 10 клас в англомовній школі, здати французьку мову на певний рівень, це залежить від того, яку професійну школу ви подаєтеся, і отримати таку стипендію. Хочу зазначити, що не усі професійні школи працюють з українськими програмами. Ці програми, вони ніде не зазначені. Це внутрішнє розпорядження, яке вийшло по провінції чи по певному регіону.
В Монреалі, якщо ви хочете знайти професійну школу, це буде дуже важко знайти. Що хочу сказати про сежепи. Сежепами також навчання може бути для українців безкоштовним. В мене три дитини вже вступили до коледжу і отримали стипендії. І вони цей останній рахунок, який ми сплачували, це було 490 доларів. Це не за навчання, це додаткові збори. Навчання 100% у нас безкоштовне. Для кого ВБЕ дає таку можливість? Ви повинні бути українцем з програмою QET. У вас чи work permit, чи study permit, дозвіл на навчання чи на освіту. Повинен бути з поміточкою QIET. Це спеціальна програма для українців. А також ще ви повинні отримати диплом середньої школи, диплом етюд секондер. Тобто дві умови: вам потрібно закінчити школу 10-11 клас і мати цей work permit чи study permit за цією програмою канадською для українців. Вступ до коледжу нелегкий процес. Скажу зразу, що не так багато коледжів, які швидко реагують, які допомагають. В мене було дуже багато досвіду з різними коледжами, суперкласними, які мені дуже подобались. Діти там були від них в захваті. Але коли діло дійшло до реальної роботи, до відправки заповнення форм на стипендію, до просто відповісти на мій емейл чи на мій телефонний дзвінок, я зіткнулася з реальною купою проблем, тому що багато коледжів не зацікавлені в міжнародних студентів, в українських студентів, а в них все поставлено на потоці. І достучатися, зателефонувати, приїхати іноді навіть не спрацьовує. Навіть таке. Але є гарні новини. Дуже багато і в мене особисто, і в компанії ESEA є наших партнерів, з якими ми співпрацюємо, коледжі, державні коледжі, які з радістю допомагають нашим українським діткам. І не дітками, дорослим також. Що стосовно університету? Університет, чому Отавський університет я для себе і для своїх студентів обираю? Тому що це один із небагатьох навчальних закладів, вищих навчальних закладів, який пропонує стипендію в розмірі від 25 до 35 тисяч канадських доларів за рік. Тобто, і ви будете сплачувати майже як канадський студент, дещо більше. Що треба? Закінчити 10-11 клас, отримати диплом середньої школи і мати середній бал від 84% та вище. Тобто 84%. Навіть хочу вам сказати, що в мене такий був випадок, що моїй дитині запропонували вступ до університету, маючи 82%. Також реально. Є програми, які вимогами якої є 86% та вище. Тобто треба дивитися безпосередньо на програму. Ну, давайте, які ж це стипендії? Як отримати цю стипендію? Як воно працює? І хто дає цю стипендію? Є така федерація. Називається вона Федерація сежепів Квебеці. І ось така федерація з 23-го року прийняла п'яту квоту звільнення студентів українських. Ну, не тільки українських студентів, це квота з гуманітарних причин. І що для цієї квоти нам потрібно для того, щоб навчатися безкоштовно? Ви мати повинні, як я казала, дозвіл на екстрену поїздку Канади, от QIET французькою мовою, це
інша абревіатура, але я думаю, що КУЕД всі знають на слуху більше, ніж французька версія. А вже ж повинен мати бути диплом про середню освіту, і потім ми вступаємо. Сам процес вступу відбувається певним чином. Перше, це підготовка документів на подачу. Це подача самої заявки на спеціальній платформі. Є декілька платформ в Квебеці, де ви можете подати заявку. Як це правильно робити і як не сплачувати чи сплачувати менше за подачу цієї заявки, ми також можемо розказати і підскажемо. І як правильно обрати коледж, тому що не все, що ви бачите на картинці, не все, що ви вже відвідали, може, якийсь там коледж в Монреалі, чи за межами його, чи в Квебеці, чи там в регіоні Отауей, Лаврентіди, не все працює. Тобто ми хочемо, щоб всі дії, наші дії, були направлені на те, щоб результат був успішний, щоб ми досягли цього успіху і отримали цю стипендію. Потім, після того, як вас вже взяли в коледж, потім треба подати заявку на стипендію від себе, і коледж безпосередньо від коледжу повинен заповнити певну заявку і відправити на цю федерацію стажерів. Після цього ми чекаємо, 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 і десь в серпні, може, місяці отримаємо результат. Тобто, перше це вступ, а потім подача на цю програму. Тому що не сам СЖЕП, не сам коледж дає стипендію, а це федерація СЖЕПів всієї провінції. І кількість цих стипендій, вона обмежена. Тому треба знаходити ті коледжі, які будуть дуже-дуже швидко першими подавати документи на вступ на подачу цієї стипендії, і все треба робити дуже оперативно. Або звернутись до компанії С, яка допоможе вам це зробити разом з пані Ну, я вам Анастасією. хочу сказати, якщо би я не володіла всіми цими нюансами і не мала доступу до всіх коледжів. І я протягом там не знаю декількох років збирала всі ці контакти, списувала, зізвонювалася, побачилася, робила гарні відносини між нашою установою та коледжем. Це майже нереально самостійно зробити, тому що треба знати всі нюанси, треба знати усі дедлайни. І вся ця інформація, вона не є доступною в інтернеті. Я зіткнулася з тим, що коли я своїх дітей подавала, в мене і мій син вступав цього року, і ще діти з України, які проживали зі мною, моїм чоловіком вступали, і я не знала, куди біжать. Я подала їх в три СЖЕПи. Вони всюди вступили, але тільки один СЖЕП сказав: «Вау, ми вас зараз подамо. Ми вам все допоможемо, давайте швиденечко, швиденечко». І вони по внутрішнім своїм документам вони допомогли мені розібратися, як це працює, що для цього треба. Тобто вся ця інформація, вона не є доступною на загал. Розумію. Тому треба обирати тих спеціалістів, які вже мають досвід з цим, для того, щоб не витрачати свій час, свою енергію, свої ресурси, свої кошти, тому що кожна заявка до СЖЕПу, вона коштує грошей. Так, далі. Що я хочу ще сказати? Наприклад, ви не знаєте, у вас нема диплому канадської школи, чи ви вже закінчили школу там в Україні, чи є якісь інші варіанти, чи є якісь інші стипендії? Так, є. Але отримання цих стипендій дуже-дуже складне. Чому? Тому що інша стипендія, яку пропонує Федерація СЖЕПів Квебеку, вона орієнтована на усі країни. І вона лімітована, вона становить 14 тисяч канадських доларів на рік.
Кожна ця стипендія видається тільки на один рік. Кожного року треба подовжувати цю стипендію. І ви маєте право подовжувати цю стипендію протягом 3 років. Вона надається усім країнам можливість ця, тобто всі міжнародні студенти можуть податися на цю стипендію. А тепер подумайте, якщо квота на цю стипендію, там, якщо мені не зраджує пам'ять, 159 минулого року була стипендія, які має бути результат вашої дитини, чи ваш академічний, да, результат академічний, для того, щоб вас взяли. І хочу відразу сказати, що ця стипендія, так, вона є, але дія її теж обмежується. Якщо ви хочете вступити в коледж, який знаходиться в Монреалі, це нереально. Ну, кажу прямо, це нереально. Це тільки за межами Монреальської громади. Великий Монреаль – це не тільки сам Монреаль. Це маленькі регіони, маленькі містечка, муніципалітети, які також входять в Великий Монреаль, в регіон Великого Монреалю. Будь ласочка, подивіться, загуглите і подивіться, що таке Великий Монреаль, які міста, які муніципалітети до цього регіону входять. Ця стипендія, яку СЖЕПи пропонують, вона в першу чергу допомагає іншим СЖЕПам, які знаходяться далеко від великих міст, десь, може, на півночі Квебеку, отримати бажану кількість міжнародних студентів. І таким чином підтримати ці СЖЕПи. Тобто СЖЕПи це роблять і для себе також, щоб отримати більше міжнародних студентів на різні програми. Також ще є дуже цікава, прикольна стипендія. Звільнення від додаткової плати за навчання в залежності від програми навчання та регіону. Які програми є для того, щоб вчитися майже безкоштовно? Стипендія буде повна за цією стипендією, тобто вона буде покривати усі tuition fee, плату за навчання. Витрати, так, плату за навчання, так. Витрати за навчання для міжнародних студентів. Як я і казала раніше, ви сплачуєте тільки за якісь там оформлення, взноси, бібліотеки, я не знаю, там клуб за спортивний клуб, якісь там басейни і так далі. Тобто це стипендія, вона також буде, ну, надавати можливість вчитися там за 400, за $500 на рік. Але тут є перелік певних програм. Ми сьогодні не будемо зупинятися на усіх програмах. Я хочу відмітити 4 основних направлення, за якими Квебек зараз надає стипендії. Це стипендія IT-сфера, це інженерія. Це інженерія, там, наприклад, технічний працівник з архітектури, чи якась, ну, різновид інженерії. Медицина – це в першу чергу nursing. Скажіть мені, будь ласка, я забуваю українські слова. Медсестринство, але всі розуміють nursing, наші всі вже знають це слово дуже гарно. Так, і в освіту входять також і вихователі дитячих садочків, і допомога з різними освітніми процесами для діточок з певними особливостями. Та, а вже ж, ну, саме таке, саме велике направлення – це IT. Тобто IT, інженерія, медицина і освіта. Ці стипендії, вони також видаються для усіх міжнародних студентів. Так, є можливість. Що може зробити цю стипендію більш реальною? Якщо у вас є канадський диплом,
Це 100%, якщо, наприклад, працівник СЖЕПу обирає, кому надати стипендію, кого подати, чи Федерація СЖЕПів обирає, кому надати стипендію. І в листі, в списку всіх абітурієнтів зазначається, що в нас є українець, наприклад, з українським дипломом, чи, Атестатом мається на наприклад, увазі, да, Настя? Настя, мається на увазі атестат так. закінчення школи. Атестатом, шкільним атестатом. Чи, наприклад, учень, який закінчив канадську школу. Тобто, а вже ж ми довіряємо більш канадській школі, ніж українській школі. Така штука з країнами. Якщо ви подаєтесь, наприклад, з українським атестатом, чи там хлопчик з Сенегалу чи з Марокко, де французька мова є основною мовою, подається, а вже ж дадуть стипендію йому, а не вашій дитині. Тобто ми повинні мати якісь бонуси. А бонусом для отримання стипендій буде завжди канадська школа. Коли ми отримаємо канадську диплом канадської школи, диплом етюд секондер, ми маємо змогу подаватися на усі стипендії, які я вище зазначила. Що також дає це. Якщо ми кажемо, що диплом коледжу, диплом професійної школи, який ми розглядали дещо раніше, також диплом університету, це може бути бакалавр, диплом магістра чи диплом доктора наук, він спрощує отримання резидентства. Хочу сказати дуже класну новину. Це дуже просто. Я так раділа, тому що до цього я думала, що процес імміграційний для моїх дітей українських, батьки яких зараз в Україні, а дід знаходиться тут в Квебеці, думала, що цей процес буде дуже довгим, тому що за минулими програмами, попередніми програмами, треба було навчитися в Канаді, отримати диплом шкільний, потім вивчитися в СЖЕПі чи в коледжі, чи в професійній школі, потім пропрацювати 18 місяців, а потім подаватися на піар. Листопада 24-го року, тобто через буквально 2 місяці, програма ця вступить. Це не нова програма, це стара програма, але ці поправки вступлять в дію. Що це за поправки? Навчання 70% має бути французькою мовою. Це як отче наш. Тобто обираємо французькі коледжі, французькі університети, франкомовні школи професійні. Потім, коли ви отримали диплом, вам треба мати пропозицію роботи чи контракт, і ви подаєтеся на резидентство. Тобто ми економимо 1,5 роки і отримаємо піар швидше. Як тільки ви отримали піар, ви можете продовжити навчання, якщо, наприклад, ви закінчили професійну школу чи закінчили коледж 3-річний, отримали піар, тому що в коледжі 100% можна навчатися безкоштовно, а потім, коли вже дитина вже виросла, отримала піар, вона може і запросити своїх батьків, якщо в неї є стабільна робота, вона також може продовжити навчання в університеті також за ціною, як для канадців. Тобто дуже багато різних перспектив і різних стратегій. Це дуже крута новина, тому що вона дуже спрощує, але є певні нюанси. Коли я почала думати, що я буду робити через 3 роки для своїх дітей, тому що, чесно кажучи, в мене зовсім по цій новій програмі в мене не було ніякої інформації. І один мій колега, наш партнер, Сежеп де Жанк'єр, він пояснив, який перелік документів треба мені зібрати для того, щоб ця програма спрацювала для моїх дітей. Тобто всі програми мають певні нюанси. І треба Не умови. розуміти, так, і нам треба розуміти, що
для вас, для конкретної дитини, за певною стратегією нам потрібно зробити саме зараз, для того, щоб через 3 роки в нас не було проблем, для того, щоб ми через 3 роки, наприклад, через 2 роки, через 4 роки зібрали певний пакет документів, тому що всі ці документи, вони обов'язкові. І без однієї бумажечки, якомусь там сертифікатику, ми не зможемо продовжити імміграційний процес. Це дуже-дуже важливо. Тому, якщо ви вирішили займатися самостійно, вам потрібно приділити, ну, не 1 місяць і не півроку для того, щоб все це вивчити і знати, що і як подавати, куди подавати, деякий сертифікат отримувати. Тому що має свої нюанси. Що ще хотіла сказати? А вже ж, як працівник квебекської школи, я знаю на 100%, якщо у вас дитина закінчила школу в провінції Квебек, це дає безліч переваг. Ми навчаємося тільки 11 класів. Ми маємо дуже швидку адаптацію. Чим раніше ваша дитина починає вчитися в франкомовному середовищі, тим швидше вона буде адаптована далі. Якщо ви хочете обрати, ой, французька дуже важка, ой, він нічого не розуміє, от чи вона нічого не розуміє. І ми йдемо знаєте, шукаємо найпростіший варіант, не думаючи, що буде завтра. А чи є в мене гроші сплатити за навчання 25 тисяч? А чи легко буде вступити в англомовний вуз, наприклад, в Монреалі? Дуже, дуже є багато. Магіл, наприклад, університет є коледж Давсон. Але ви вступали в такі коледжі? Ви знаєте, як це важко? А ви знаєте, що ви можете так само отримати стипендію в такий самий коледж, але французькою мовою? То треба думати раніше, заздалегідь. Якщо ваша дитина зовсім не володіє французькою мовою, і у вас зараз є можливість надіслати свою дитину чи приїхати в Квебек і обрати будь-яку франкомовну школу з 9 класу, робіть це. Думайте наперед, щоб ви змогли зробити дуже добре, добру, гарну стратегію, продуману стратегію для вашої дитини. Якщо у вас, ви знаєте, що ви не маєте можливість. Ви не підходите за жодною програмою імміграційною. Зараз дуже складно. Канада, і Квебек, і інші провінції, вони лімітують кількість іммігрантів, вибачте, іммігрантів в Канаду дуже важко отримати. Це дуже довго. Якщо ви хочете іммігрувати через дитину, також це можливо. Треба обсудити всі деталі і зробити певну стратегію, план дій, план А, план Б, план С. Хочу поділитися нашими студентами. Це декілька варіантів вступу. Артем, 16 років, отримав стипендію в університеті Отави 36 тисяч. Олександр отримав також стипендію 25 тисяч доларів. Всі ці 3 хлопці, які зараз перед вами, вони також вступили в 3 СЖЕПи, і один СЖЕП надав їм повну стипендію. Тобто вони можуть навчатися безкоштовно. Що хочу сказати? Декілька наших студентів, дякую робітникам ISA, вони вступили до коледжу в Монреалі. Моя випускниця з Литви і одна дівчинка з України вступила в Торонто коледж, також з крутою стипендією. Дякую вам, дівчата, тому що я завжди співпрацюю тільки з найкращими агенціями. ISA є такою агенцією, тому що вони дбають про наших дітей. Дякую. Дуже багато різних програм. Є дуже цікаві пропозиції від коледжів, від університетів, від професійних шкіл. Але треба розуміти,
що щоразу, коли ми обираємо коледж, наприклад, самостійно, ми не можемо мати впевненість в тому, що цей коледж нам відповість, що цей коледж зробить для нашої дитини все необхідно. Також маю своїх улюбленців серед коледжів. Я знаю, що я будь-якої миті можу подзвонити директору з міжнародних програм, моїй колезі в коледжі в одному, в другому, в третьому, і запитати: дівчата, скажіть, як мої діти? Чи все в них добре? Чи вони все здали? Чи воно все? Вони також можуть мені нагадати, окей, як податися на наступний рік на стипендію. Тобто треба обирати ті навчальні заклади, які будуть вас підтримувати, які будуть вам допомагати, а таких навчальних закладів не так багато. І щоразу, сьогодні, наприклад, ми маємо одні умови, завтра випускається нова програма, наступного року буде ще більше чи менше можливостей для наших українських діточок. Треба все моніторити, тому хто працює в цій сфері постійно, він знає всю цю інформацію. Якщо ви не займаєтесь освітою, дівчата, хлопці, татусі, матусі, буде важкувато все це зробити самостійно. Тож довіряйте професіоналам, довіряйте перевіреним компаніям, які можуть, хочу сказати, не заробити на вас гроші. Ніхто на вас гроші не заробляє. Наша мета допомогти знайти певну програму, знайти певну стратегію, знайти 3-4 варіанти і думати, окей, може цей варіант спрацює, а потім мати вибір. Тобто давайте думати наперед про своїх дітей і планувати заздалегідь. Настя, дуже дякую, як завжди. Супер, новини супер. Програм обирати є що, подумати є про що. І ти, в кого є ще час, є багато варіацій інших. До мене, до речі, нещодавно зверталися стосовно, якщо закінчили українську школу вже, чи можна у Квебеці поступити в школу знову на 10-11, чи ми йдемо тоді за програмою Можна? вивчення французькою, чи можна? У мене така історія була. Влада, можна, тобто. Минулого року моя учениця з класичного ліцею, вона закінчила українську школу в Запоріжжі, а потім ми не знали, куди поступати, ми не знали, куди їхати, чи обрати. Тобто ми не встигали подати нікуди документи. Я кажу, приїжджай до мене. Давай до мене в школу, я тебе влаштую, все допоможу. Французька в тебе є. Ми за рік. Мої всі колеги сказали: вау, це нереально. Як це може бути, що діти приїхали і за рік поздавали всі 5 іспитів, все поздавали? У нас Це дуже нереально. розумні діти в Україні. Так, Лєна, ми були в шокі, коли вона отримала там 99 з математики, а потім вступила в Отавський університет і отримала ще стипендію 25 тисяч канадських доларів. Супер, Тобто супер. наші діти, вони нереально круті. Да. Вася війна, 2022 рік. Я привожу декілька українських студентів з нульовим французьким, то французька нуль. Максимум бонжур, кому сава. Це ту. Вони приїжджають, вони починають навчатися 10 клас, 11 клас. За рік вони вивчають мову, здають майже всі. Декілька хлопців було, які треба було перездати за 10 клас іспити, але в 11-му вони доздали іспити за 10 клас, також закінчили школи, зараз безкоштовно навчаються. І на Супер. секундочку, якщо ми кажемо, що, наприклад, стипендія нам повна, ми нічого не платимо за навчання, нам треба думати ще де і як, які ціни на проживання. Тому якщо ми кажемо за Квебек, я вам зараз озвучу ціну на резиденцію, на гуртожиток. Якщо ви знаєте, які ціни в інших провінціях, в коледжах, 1200, так. так. Я А знаю. хочете? Я знаю, тому що в мене теж дитина живе зараз в Оталі, в резиденції. Да. Це
1100-1200. Да. А якщо, як вам така ціна 350 за місяць? Вже яка прекрасна. А хочете ви таке? А ви знаєте, що канадець, український студент може працювати і отримати 350 цих доларів за 3-4 дні? Тобто, Працюючи. Угу. якщо він працює, а вони мають. Право працювати 20 годин на тиждень, так? Угу. Якщо ти просто в тебе work permit, якщо в тебе study permit з можливістю працювати, так, 20 годин, Угу. але якщо ти українець з QE, то ти можеш працювати скільки хочеш. Скільки хочеш, і 40 годин, я зрозуміла. Угу. Так. Угу. І ти працюєш, Але без заробляєш. шкоди, без шкоди для навчання. Ну, без шкоди, а Значить. вже ж, без шкоди для навчання. Я можу сказати так, що якщо вони працюють, ну, мої діти працювали так 2 дні на тиждень, це добре. Прекрасно. Вони працювали влітку, моя дитина повністю самостійно зробила собі заощадження, щоб сплатити своє проживання на цілий рік. Молодець, який. І я туди не касаюсь. Так само всі мої інші діти, які жили зі мною, вони всі з правами, вони вже водії, вони вже знають, що і як, і в них 2 роки досвіду вже роботи в різних сферах, хто в готелі, хто іще щось, хто там в ресторані. Тобто наші діти можуть все. Наша задача як батьків – обрати правильну стратегію для них і І допомогти. допомогти. Підтримати. Шановні учасники, чи маєте запитання? Якщо маєте запитання голосом, хочете задати, будь ласка, включіть мікрофон. Включіть мікрофон, озвучте. Бо в чаті я поки що не побачила, можливо, дещо пропустила, але ага, є. Дякую, Денислав, за Окей, яку бачу, подаєте. дякую за інформацію, до якої дати можна подати документи на наступний рік. Дивіться, у нас Існує. є два інтейки, існує два інтейки. Це зимова сесія та fall term, Осіння. осіння сесія. Якщо ми кажемо на наступний рік навчальний, на осінню сесію, то як СЖП подача в лютому місяці. В лютому місяці треба все зробити. Тобто до лютого місяця треба підготувати всі Всі документи, документи, так. мати на руках всі екзамени, вже все. Тобто сама лише подача в лютому. Але Подача в лютому, екзамени – ні. Якщо ви навчаєтесь, наприклад, в канадській школі, ви екзамени будете, всі іспити будете здавати після цього, але вся інформація, у вас є певний код, у кожного студента є код, код перманал. І по цьому коду СЖП побачить, яку оцінку ви отримали, чи здали ви, чи не здали. Тобто ваша задача податися в 11 класі, якщо ми кажемо за канадську школу, ви подаєтеся. Якщо ви вже все здали в Україні, тоді ми готуємо всі документи, робимо переклад. Обов'язково нотаріально завірений переклад, якщо це в Україні зробився переклад, якщо це це ми переклад робимо, так, повністю так, всі ці в документи. Канаді, то треба просто канадський сертифікований перекладач. І потім, коли ви подаєтеся, там є така функція, ну, це вже буде робити компанія ISEA, функція зробити евалюацію вашого українського диплома. Це державна установа, за допомогою якої Евалюація диплому подається. зараз займає від 2 до 4 місяців. Ні, Якщо якщо ми за Квебек кажемо, то це там буде швидше, да? автоматично. Тобто ми Автоматично. Ага. загрузили всі документи, вона програма, ми сплатили всі необхідні Угу. Збори. збори. Там, мені здається, ще 40 доларів чи 50 минулого року ми сплачували. І все. І воно самостійно все Автоматично. опрацьовує. Тобто це не через ВЕС мається на увазі, ні? Ні, не Ні, через не через ВЕС. ВЕС. Ми це Угу. атестачки Це написали. легалізація, це буде легалізація. Тобто не еваляція, а легалізація диплому. Угу. Так. Додатково. І все. І Але ми це чекаємо. так само треба зробити. І крім того всього, зазвичай. Це ми кажемо зараз за коледжі. Угу. Якщо ми
За СЖЕПи, пардон, за СЖЕПи. Різниця між СЖЕПами і між коледжами. СЖЕПи – це державні, і коледжі – це приватні. Приватні установи, подача всіх документів і дедлайни, вони відрізняються. Треба знати, Кожному який окремо. коледж ви подаєтеся. Тому що кожен працює на своїх різних платформах. Якщо ми будемо за університет казати, то в університет моя порада починати вже зараз, тому що багато програм відкривається набір в жовтні місяці. Жовтні, в листопаді можна вже подаватися в університет. І вже, я думаю, що десь в січні ми можемо отримати Лист про зарахування. лист про зарахування, і там буде 100% якісь умови. Наприклад, ми вас зарахували, бла-бла-бла, але ви повинні мати середній бал такий-то, і, наприклад, додатково здати там математику, чи додатково здати ще якийсь там курс. Бувають такі. Бувають зовсім ніяких питань зараз, зараховують і все, якщо ви вже завершили школу і маєте всі-всі-всі оцінки. Тобто треба дивитися на ваш кейс і безпосередньо розробляти програму для вас. Але вступ в університети треба планувати вже зараз. Якщо ваша На зараз на інших провінціях взяти сферу IT, ми намагаємося чим раніше набирати документи і подавати документи навіть на осінь 25-го року, тому що медицина і IT – це два фахи, які заповнюються за секунду. так, і Тобто чому я кажу, що зазвичай же немає такого поняття, як дедлайн, що приймають всі документи, потім їх розглядають. Ні, вони набирають з тих людей, які подають документи, ту кількість необхідну, яка їм потрібна, і закривається набір на цю програму. Тому що потрапити все ж таки і встигнути, то чим раніше ви подасте, тим гарантованіше буде ваш вступ. Це з огляду програми на досвід. закриваються просто дуже швидко. Да. Якщо ви кажете, ой, завтра зроблю, ні. Якщо ви вже надумали, підготували все, і перший день, коли відкрилася програма, відразу все відправили. Ну, Ще це хочу вже запитати. робить якщо через менеджера, це все робить менеджер, він це знає. Тобто Ну, менеджер а вже відкрито, ж, це тому що готує, і він сидить на стрьомі, і в нього вже заповнені в кабінеті всі документи підгружені, все, йому тільки кнопочку нажати і сплатити реєстраційний збір. Тому це так дуже важливо. Що я хочу ще вам сказати, такий нюанс. На деякі спеціальності та є конкурс. Тобто деякі просто ти можеш подати всі документи, написав, який я крутий, який я класний, такий я молодець, парам-пам-пам, відправив. А на деякі треба ще Дизайн зробити зазвичай. так. Дизайн обов'язково з портфоліо йде. Архітектура так само. Цього року ми потрапили, це був такий нереально крутий досвід для нас. Ми обрали спеціальність мультидисциплінарний дизайн. Дизайн, Мультидисциплінарний дизайн. дизайн. Це на факультеті інженерії в Ватарському університеті. І там певна була така історія. Треба було податися в своє портфоліо, треба було чи сайт свій зробити, чи просто PDF-документ підгрузити, чи якийсь там оригінальний якийсь там відео. Ну, що ж, ми зробили таке круте відео, що потім, коли ми приїхали в Отавський університет на день відкритих дверей, вони всі: «А, Артем, ми бачили твоє відео, о, приходь сюди, давай». Тобто ми знаємо, як зробити так, щоб ваших дітей знали, Пізнавали, зазнали знали, і да. впізнавали. Тобто, уже маючи певний досвід, ми вже знаємо, що вони хочуть бачити. І самостійно підготувати це, якщо у вас немає досвіду, ну, це все реально. Нічого нема неможливого, але вам потрібно дуже багато часу для того, щоб все це опанувати, всі детальки прочитати, знати, познаходити. Ну, я вже ж класно було би, якщо ви рівень умови у вас дуже гарний, щоб ви могли зізвонитися напряму з коледжем, університетом для того, щоб дізнатися певні нюанси. Ну, це в ідеалі.
Вартість, ага, це не до мене, це для тебе, Лінуся. А це питання, будь ласка, зателефонуйте. Ви коли приходили на наш вебінар, 100% з телеграм-каналу чи з Боже мій, чи з Фейсбуку, або якщо Оксанка, якщо ти є в чаті, можеш написати, будь ласка, наші реквізити. Зателефонуйте, будь ласка, все залежить від вашого Так, кейсу. зараз секундочку, я залишу наші контакти. А, дуже Ще дякую. забула сказати, Лен, запитували, коли можна взяти, наприклад, після вже української школи, чи може можливість дитина вступити в канадську школу? Так, може, але забула сказати один нюанс. Вашій дитині повинно бути менше 18 років. Менше 18 Якщо років. вам 16-17, а вже ж не, тобто і на 30 вересня навчального року їй повинно бути менше 18 років. Це така умова для усіх школ Квебеку. Якщо вашій дитині вже 18 і ви хотіли би, наприклад, отримати диплом канадської школи, також є можливість піти в школу, але буде це школа «Еколь пур адюльт». Для дорослих, школа для дорослих. Вона також може Котується, вона також підходить для того, щоб є піти далі такий по цій нюанс. програмі. Наприклад, ваша дитина вчиться в франкомовній школі і за якоюсь причиною не встигає здати всі екзамени, всі іспити. Ви можете після завершення канадської школи піти в школу для дорослих. Вона також в Квебеці буде для вас безкоштовною і доздати тільки ті дисципліни, які вам потрібно доздати, здати з французької мови чи з англійської мови. Мається на увазі, що завжди є вихід. В будь-якому А вже випадку ж, а зателефонуйте, вже задайте питання, ми знайдемо цей шлях. ж. А вже. Так, і в нас вже час скінчився. Так, дуже є багато нюансів Дуже багато маленьких. нюансів, так. Тому треба дивитися певний кейс, певну Нема дитину, однакових вашу кейсів, нема однакових питань. Скільки працюємо, стільки кожна дитина унікальна, кожен кейс унікальний, кожен розбираємо. Настя, я саме дуже. головне, що ми дочекалися цієї миті, коли наші діти в Канаді можуть навчатися як канадці. Да. Настя, дуже дякую за приділений час, особливо, що це субота. Кожен раз дуже рада тебе бачити, дуже рада чути інформацію, яку ти даєш, тому що вона є унікальна. Знаю, що цю інформацію знайти ніде неможливо, її немає. А особливо по Квебек, тому що Канада є Канада, а є Канада Квебек. Це Та трохи. це є зовсім інше. Це, в мене таке враження, що це окремий Люксембург десь як в Європі. Ну, воно так і є. Воно так і є. Дуже дякую, величезне. Сподіваємось обов'язково на наступні зустрічі. І, звичайно, якщо до нас хтось буде звертатися, ми завжди долучаємо Настю до наших консультацій для того, щоб вона професійно змогла вам допомогти. Настя, дякую і до Дякую за. зустрічі. Дуже рада була всіх бачити і чути. Дякую за запитання. Будуть запитання, звертайтеся. Буду рада завжди допомогти. Дякую. Що, слава Україні і до зустрічі! Героям слава!